треба якби все це підсумувати в одне щось. Щось повтикавне. Це, якщо по-чесному. Так, от це тут моя кладочка, що теж от. Десь вилетіло. А ні, воно десь на почку. А це, знаєте, як це називається? Рослина? Так. Це ключова рослина, дуже цікава, характерна для Полісся. Знає, похибка. Бачите, ну, просто люди розуміють, що це таке подальше. Ну, давайте далі. Це вже в нас. Мені теж дуже цікаво, що люди знімають, як вони там живуть. Я нормально відношусь, мені ж пуш. Так, і тут у нас пішло ось це фото. Угу. Старий кар'єр із дитинства. Кар'єр. Ну, там ще живуть у Черетіні. Так, наступний нас. Наступний нас. Оця жіночка пішла. Похоче Нива. Подивіться, а де наша, якщо ми питаємо «Поліська глубинка», то це можливо навіть, якщо, тобто ми говоримо про назву, чи відповідає, да? Тобто суть, «Поліська глибинка». Да? Люди, які це зробили, вони навіть не розуміють, яку вони класну штуку зробили, з цією пляшкою. Послухайте, африканці відпочивають, вони лендровери, вони там лазять по Кенії, ще щось. Це якби мій друг Рено побачив, або Тадеуш з Нью-Йорка, він би три дні плакав. Бо це, ну, де, ну, да, це щось, да, тобто і капот лазовський загнутий, це річ. На самом деле це ну, унікальні речі, які можна, ну, м'яко для мене, я б цей пам'ятник поставив би там, от нас на театральному Майдані, на Казахстані, там, ноу-хау, там ще щось, да? Да. Тобто, просто люди іноді, ну, це треба подивитися щось з боку. Або в Києві, у Пінчук арт-центрі, об'єкт, арт-об'єкт ідеальний. Потрясаючий арт-об'єкт. Да. Розумієте? Ще, тобто, ще й де, який може поїхати. Де наша наука, ну, тобто, розумієш? Тому, я думаю, ми відмітимо цей катер іменно за це. Тільки за треба це. Буде, я думаю, якщо ми питаємо про Поліську глубинку з того всього, тут багато речей позують і ще щось. Mm-hmm. Це єдиний такий катер, де є праця. Да, що людина приклала зусиль. Тобто розуму, є праця, ну, як би сказав, ну, це да, а тут є праця, тобто, ну, сам, що таке Поліська? Там треба пахати, Господи, поміло. Тому, мою думку, щоб ми маємо звернути. То напевно і там приручене дитини, це дуже добре, бо якби вони вуйко, то це було б так. І тому, можливо, ми цим, саме цим відмітимо цю карточку. Я так думаю. Я з вами згідна.